Зараз у нас українська мова і Шолохова. Олена розкаже нам, яку тему ми почнемо. Пані Олена, вам слово. Дякую, дякую, дякую. Отже, наша чарівна ведуча Євгенія допомогла мені розпочати наш сьогоднішній урок. Урок із циклу повторення, і вона нагадувала вам карантинні заходи і казала про те, що частіше треба мити руки. Скажіть мені, будь ласка, яка частина мови з цих слів «частіше мити руки» буде у нас прислівником? Отже, прислівник в даному реченні «частіше», тому що відповідає на питання «як». І пов'язаний, як правило, пов'язаний з дієсловом. Отже, ми повторюємо всі наші знання, узагальнюємо з темою прислівник. Отже, прислівник, ми знаємо, що це самостійна частина мови, яка виражає ознаку дії, ознаку предмета та ознаку іншої ознаки. Мийте частіше. Як ви вважаєте, мийте частіше – це буде ознака чого? Дії, предмету чи ознака іншої ознаки? А відповідь дізнаємося трішечки пізніше. Отже, для прикладу, ознака дії «сидіти як зручно» відповідає на питання «як». Ознака іншої ознаки означає якусь додаткову ознаку – надзвичайно талановитий. Подивіться, будь ласка, в цьому словосполученні «талановитий» прикметник, а ми знаємо, що прикметник у нас означає ознаку предмета, талановитий як, надзвичайно, ознака, ознака іншої ознаки. І ознака предмета – розмова наодинці. Плов по-узбецьки. Плов як по-узбецьки. Отже, зрозуміли, що таке ознака дії, ознака іншої ознаки та ознака предмета. Рухаємося далі. Ми з вами сказали, що прислівник – це самостійна частина мови, і треба зазначити, що прислівник у нас незмінна частина мови. Відповідає на питання, які ми вже перелічили з вами, де, куди, звідки, як. І ми пам'ятаємо про те, що прислівник не змінюється, а оскільки він не змінюється, то закінчення немає. Добре, працюємо далі. Розряди прислівників за значенням. Отже, прислівники у нас поділяються на декілька розрядів. Відповідно, як же визначити, до якого розряду? А дуже просто, за питанням. Якщо прислівник у нас буде відповідати на питання «як», то яким, як, то це у нас якісно означальний. Якщо у нас яким чином, яким способом, то відповідно спосіб дії. Якщо, наприклад, прислівник у нас відповідає на питання «де», «куди», «коли», «там», «тут», «десь», то це у нас будуть прислівники місця. «Коли», «сьогодні», «завтра», «часу», прислівники часу. З якою метою ми це робимо? Це у нас будуть прислівники мети. Працюємо далі. Отже, спробуємо з вами збільшити наш словниковий запас, а саме утворити від словосполучень, просто замінити їх одним словом – прислівником. Отже, опинитися просто неба. Як ви вважаєте, це де? На дворі. Вмиватися кожного дня. Тобто, коли треба нам вмиватися? Щодня. Бігти, переганяючи одне одного. Бігти як? На випередки. Намокнути до останньої нитки. Промокнути до останньої нитки – це значить промокнути наскрізь. Повернутися додому у призначену годину, просять вас батьки. Повернутися необхідно вчасно. Кинутися з усіх ніг до людини, яку дуже давно не бачив. Тобто кинутися як? Швидко. Йти першим. Йти попереду. Не мати кінця краю. Тобто щось безкінечне. Йти як не своїми ногами. Тобто йти як? Повільно. Дуже-дуже повільно. Коли, наприклад, когось викликають до дошки, то ви дуже-дуже повільно крокуєте до дошки. Зробив, як кіт наплакав. Тобто зробив як? Дуже мало. Спати без задніх ніг. То як це робити, спати?
дуже міцно. Добре. Жити на широку ногу, тобто жити шикарно. Лягати разом з курами, дуже рано лягати. І прийде, як рак свисне, тобто ніколи. Тому що, як ми з вами знаємо, раки у нас не свистять. Знайдіть, будь ласка, з поданих слів прислівники. Сидимо ми з вами як? Рівно. Міркуємо як? Швидко. Відповідаємо правильно. Лічимо точно. І пишемо гарно. Крім усіх перелічених ознак, у нас прислівники мають ще вищий та найвищий ступень, як і прикметники. Дивіться, вищий ступень має дві форми – проста і складена форма. Проста утворюється за допомогою «ш» та «іш», а складена – за допомогою додавання слів «більш-менш ще трохи». Наприклад, «тихо», «тихіше». Буде у нас вищий ступень цього прислівника, утворений за допомогою суфікса «іш». Далі, найвищий ступень утворюється, також має дві форми, просту і складену. Утворюється проста форма за допомогою додавання префіксів «най», «що» і «як», а складена форма, говорить сама за себе, складається з двох слів «найбільш», «найменш», які додаються до прислівника. «Найбільш гарно», «найменш смачно». Крім того, стосовно правопису прислівника у нас є ще одне правило. Одна і дві букви «н» у прислівниках. Пригадаємо, якщо в прикметнику, від якого утворений прислівник, одна буква «н», то і в прислівнику буде одна. Наприклад, «сумний» як «сумно». В слові «сумний» одна буква «н», і тому «сумно» також буде одна. А якщо в прикметнику, від якого утворений прислівник, дві букви «н», наприклад, «лимонний», «осінній», то і в прислівнику, який буде утворений, буде у нас дві букви «н» – «лимонно», «осінньо». Слід запам'ятати такі слова – «зрання», «спросоння», «навмання», «попідвіконню», «попідтинню». В цих прислівниках також у нас буде написано дві букви «н». Ще одне правило стосовно правопису прислівників. Коли в кінці прислівників ми будемо писати «и» або «і»? Дуже легке правило. Отже, «и» ми пишемо після букв «гкх», а також, якщо є префікс «по» та ці літери «к», «ч», «ж», або після букв, які позначають тверді приголосні. В усіх інших випадках ми будемо писати «і». І наведені слова тому приклад. Отже, наприклад, слово «тоді» в кінці написано «і», тому що «д» не належить до цих перелічених літер, після яких ми маємо написати «і», і немає у нас префікса «по». А ось, наприклад, слово по-французьки. Подивіться, будь ласка, у нас є і префікс «по», і є «к» у суфіксі з «к», і ці дві літери дають нам право написати в кінці голосний «и». А ось тут є два слова – «восени» і «безвісти». Це у нас будуть винятки, які ми маємо з вами запам'ятати, тому що, дивіться, «восени» «и» пишемо після приголосного «н», а «н» не входить до цих перелічених приголосних. Так само, як і «безвісти» «и» пишемо після приголосного «т», а «т» немає в цьому списку. Будьте уважні. Отже, спробуємо пройти невеличкий тест. Всього 12 питань, і ми швидко на них з вами відповімо. Отже, перше питання. Укажіть рядок, в якому всі слова-прислівники. Пам'ятаємо, на які питання відповідає прислівник,
як, де, коли, куди, звідки. Отже, в першому рядочку слова «вічно», «темно», «жовто» нам підходять, але є слово «працюючи», «що роблячи», дієприслівник не підходить. Далі, по-іншому, коротко викрикуючи, сумно, знову зайве слово «викрикуючи», голосно, ліворуч, день у день, безумовно. А цей рядочок нам підходить, але перевіримо себе і четвертим рядочком. У нас є тут слова «на пам'ять», «сьогодні», «дочиста» і знову зайве слово «думаючи». Це дієприслівник. Отже, правильна відповідь. Ми перевіряємо самі себе. Добре, наступне питання. Прислівники, від яких не можна утворити ступені порівняння вжиті в поданих рядках. Отже, ми пам'ятаємо, що прислівники, які позначають почуття та емоції, не можна від них утворити ступені порівняння. Ну, якщо це, наприклад, наспіх, по-іншому ж наспішише, ми ж не можемо сказати. Тож будемо міркувати. Чітко, чіткіше можна утворити вищий ступень. Дорого, дорожче можна утворити. Гарно, гарніше також можна утворити. А ось четвертий рядочок означає у нас емоції. Наспіх, зопало, навмисне, спросоння. Не можемо ми утворити, і тому правильна відповідь в даному питанні – четвертий рядочок. Наступне питання. Указати рядок словосполучень із прислівниками способу дії. Тобто це прислівники, які будуть відповідати як, яким способом. Отже, зеленіє буйно, працював наперекір, підходить, але наступне словосполучення дуже гарячий. Ознака іншої ознаки не підходить. Приїхав несподівано, сиділи допізна. Час у нас позначається, також не підходить. Стиснув легенько, рухайся енергійно, борщ по-полтавськи. А ось глянув спонтеличено, жив самотньо і виконав неохайно. Цей рядочок нам підходить. Рухаємося далі. Укажіть рядок, в якому вжито прислівник у формі вищого ступеня. Пам'ятаємо суфікс «ш» та «іш» – вищий ступень. Цьогорічне літо тепліше. Підходить, але перевіримо себе. Крісло зручніше, ніж стілець. В даному випадку не підходить. Шоколадне морозиво смачніше. І підніміть руку вище. Вище, ну, ніяк нам не підходить. Отже, наступне питання. Укажіть рядок, в якому прислівники пишуться з однією буквою «Н». Ми пам'ятаємо, що якщо в прикметнику є дві букви «Н», то і в прислівнику буде також. А якщо в прикметнику одна буква «Н», то і в прислівнику буде одна. Отже, «невпинний» буде дві букви «пропускаємо», «притаманний» – «притаманно» – «пропускаємо», «не підходить», «сполохано» – визначено, неждано. Ось цей рядочок нам і підходить. Далі нам треба знайти прислівники, які пишуться через дефіс. Цієї теми сьогодні ми з вами не торкалися, тому що це досить об'ємна тема. Ми її розглядали дуже детально, коли ми вивчали з вами цю тему прислівники. Ви можете подивитися попередні випуски наших онлайн-уроків. Отже, пам'ятаємо єдине правило, що через дефіс у нас можуть написатися прислівники, які мають префікс «по» і суфікс «ому», «ему», «єму». Ну і декілька інших правил. Міркуємо з вами. Задовго, позавчора, безвісти. Це похідні прислівники, пишемо окремо. Отже, без угаву, подвоє в міру по-братському. По-братському нам підходить, але інші прислівники зайві. А ось далі, хоч не хоч, на гора, як от і по-моєму. Всі прислівники ми будемо писати через дефіс. Перевіряємо самі себе, і ця відповідь правильна.
Укажіть рядок, в якому прислівники пишуться окремо. Отже, пам'ятаємо з вами, окремо у нас, як правило, пишуться похідні прислівники, які прийшли з іншої частини мови. Отже, в першому рядочку зайве слово «по-перше», воно буде через дефіс писатися. В другому – «будь-коли» через дефіс. В третьому – «по-справжньому» будемо через дефіс. І ось четвертий рядочок нам буде правильний. А тепер навпаки, нам треба знайти прислівники, які написані разом. Отже, в першому рядочку зайве слово «по-іншому» буде писатися через дефіс. Далі, в третьому рядочку «по-японськи» буде писатися через дефіс, префікс «по» дає нам на це право. І в останньому рядочку у нас будуть слова написані окремо. Отже, наше наступне питання. Визначте рядочок, в якому всі прислівники утворені префіксально-суфіксальним способом. Отже, префіксально-суфіксальний спосіб – це спосіб, який додається і префікс, і суфікс. Отже, з переліченого рядочку ми з вами звертаємо увагу на третій рядочок. Увечері, догорі, вночі і поволі. Ці прислівники утворені у нас префіксально-суфіксальним способом. Увечері додається префікс «у», «вечір», префікс «у» і суфікс «і». Догори – «гора», додається префікс «до» і суфікс «и», вночі – префікс «в» і суфікс «і», і поволі – слово «воля», префікс «по» і суфікс «і». Ще декілька питань, і ми з вами завершуємо. Визначте рядочок, у якому у всіх прислівниках в кінці вживається буква «і». Пам'ятаємо, ми тільки що це проходили і повторювали. По латині префікс «по», по-українськи префікс «по» і суфікс «и» буде у нас. Далі – навесні, вранці, а ось завширшки в кінці «и». Вдвічі – навперейми, навпомацки, навприсядки, скрізь «и». І ось останній рядочок – наразі, двічі, на рівні і опівночі будемо писати в кінці «і». І залишається у нас всього з вами два питання. Правильно утворені ступені порівняння в рядочку. Отже, як найголосніше, сміливіше, дуже швидко і помаліше. Ну, помаліше навіть ріже слух, немає такого слова. Дорожче, поганіше, немає, гірше слово є. Голосніше, вище, також зайве слово, неправильно. І ось останній рядочок. Вище, найкраще, менш вправно і веселіше. І ця відповідь у нас буде правильна. І останнє питання. Прислівник, синтаксична роль прислівників. Ми знаємо, що слова, які відповідають на питання «як», «де», «коли», «куди», «звідки», в реченні у нас виступають обставиною. Але прислівник у нас також може відповідати і синтаксичну роль грати в реченні. Отже, розбираємося з наступними реченнями. Підемо з кінця. Останній рядочок. «Лось ішов». Підмети присудок – ми знайшли «ішов», присудок виражений дієсловом. В наступному реченні «ранок зазирав», підмети присудок ми знайшли з вами і присудок виражений дієсловом. «Мені на серці просторо і легко». «Мені» підмета в даному реченні немає. А йдеться про що? «Просторо і легко». Отже, «просторо і легко» – це у нас присудки, які виражені прислівниками. І перевіримо себе тільки останнім рядочком. «Сонце прокинулося пізно». «Сонце прокинулося» – присудок, виражений дієсловом. Перевіряємо самі себе. Отже, ми зробили це правильно. На цьому наш урок закінчується, а домашнє завдання буде виписати два речення з художньої літератури і зробити морфологічний розбір прислівників. Дякую за увагу. На все добре.